Рішення повністю призупинити навчальний процес у школах ухвалили в Радивилівському, Сарненському, Корецькому, Млинівському, Дубровицькому, Демидівському та Рокитнівському районах. Загалом це рішення стосується учнів перших 11 класів майже у 250 школах. Наразі ще до районів, яких я назвав, вже прийнято рішення, буквально щойно завершили засідання комісії в Острозькому районі про призупинення завтрашнього дня навчально-виховного процесу в усіх закладах. Крім того, у Здолбунівському, Гощанському, Костопільському, Рівненському, Дубровицькому районі, в місті Рівному і в місті Дубно призупинено або з завтрашнього дня буде призупинено навчання, вже рішення прийняті у перших-четвертих класах. Перш за все, навчання припинили там, де до шкіл учням потрібно було доїжджати. За попередньою інформацією, триватимуть вимушені канікули до середи. Якщо ж температура за вікном не зросте, районні комісії засідатимуть знову. Продовжуватимуть відвідувати уроки поки що лише у Кузнецовську. Там, кажуть освітяни, школи розташовані компактно, у приміщеннях тепло, тож жодної небезпеки для здоров'я дітей нема. Що ж до дошкільних навчальних закладів, то заняття призупинено лише у садочках Млинівського району і міста Рівне. Втім, увесь персонал закладів продовжує ходити на роботу. У разі, якщо батькам з різних причин нікуди буде подіти своїх чад, їх сміливо можна приводити до дитсадків. Там працюватимуть спеціальні чергові групи. Якщо, скажімо, ситуація є безвихідною для батьків дошкільних закладів, і їм немає куди подіти дитину, тому що так склалася ситуація, і вони готові брати відповідальність, не дивлячись на великі морози, вести дитину, вихователі на місцях є, і такі діти, безперечно, будуть прийняті. Такі групи вже працюють у найбільшому дитсадку обласного центру. Педагоги дитячого садочка номер 52 на час вимушених канікул працюють у звичному режимі. У будь-який час вони готові прийняти діток. І незважаючи на морози, температура у приміщенні відповідає усім санітарним вимогам. Завідуюча закладом Світлана Стасюк розповідає, батьки до рішення призупинити заняття поставилися із розумінням. Усіх їх попередили про роботу чергових груп. Втім, у понеділок жодна дитина до дитсадка не прийшла. Повністю група буде працювати, так як працює звичайна вікова група, буде працювати два вихователя, помічник вихователя, буде працювати харчоблок, бо потрібно забезпечити харчування дітей повністю, як нормальний режим роботи групи. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».